Доброго дня! Вас вітає компанія «Автоексперт». І сьогодні у нас нове надходження. Volkswagen Passat All-Track, 17 рік, 198 тисяч оригінального пробігу. З мотором 2 літри дизель, 190 кінських сил, з коробкою автомат. Авто пройден повний сервіс. По комплектації у нас LED-оптика, 2 ключі, вебаста, безключовий доступ, датчики мертвих зон, електрозеркала з підігрівом, датчики світла дощу, мультируль, круїз-контроль, асистенти водія, рідкокристалична приборна панель, мультимедіа, AUX, Bluetooth, USB, Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів руля, в дуже гарному стані салон. Також в гарному стані задній ряд сидінь. Авто має Partronic 360, задню камеру, електрофаркоп, сервопривід кришки багажником. В дуже гарному стані багажний відсік. Якщо залишились запитання, пишіть, дзвоніть, будемо раді. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Гарного дня! Слава Україні!